Людьми дощу називають аутистів. Особливі діти часто мають сенсорні проблеми, порушення сприйняття звуків, запахів, смаків, дотиків. Таких вад можна позбутися методом постійних занять. Фахівці планують проводити їх щодня ось у такій сенсорній кімнаті. Сьогодні відкриваємо черговий проект громадського бюджету ще 2016 року, який націлений саме на підтримку наших дітей, дітей з особливими потребами. Дуже приємно, що серед проєктів переможців є саме такі проєкти, адже їх підтримала вся громада, їх підтримували батьки, їх підтримували керівники, їх підтримували бізнес. Наші дітки, як обикновенні дітки, да, які рождаються вже з сенсорикою, да, у наших дітей немає таких навиків, і вони самі їх, ну, самі вони в них не розвиваються. Благодаря сенсорній кімнаті відбувається сенсорна інтеграція, це познання себе, внутрішнього світу, зовнішнього світу через відчуття. Мама п'ятирічного Дмитрика задоволена. Каже, тепер вони з сином часто буватимуть у сенсорній кімнаті. Ми перший раз узнали, що тут є такий фонд допомоги, я ж говорю, ми не знали. Будемо знати, ходити і советувати другим. Для кожного дитини тут є определенне обладнання, яке буде допомагати йому розвивати це все. Да? Що робити? Наприклад, ось така ось качелька, вона способствує розвитку вестибулярного апарату. Проприоцептивна система, яка дитина, ну, це, скажімо, база для укріплення нервної системи. На сьогодні у фонді «Об'єднані серця» понад 60 дітей з особливим світом. Запізніла психологічна корекція стає на заваді спілкування і навчання. Тож батьки налаштовані не гаяти часу, а скористатися допомогою благодійників. Ірина Павленко, Андрій Абрамов, Владислав Мунтян, програма «Місто».